час пішов, робіть свій вибір. І просто знайте, для цих трьох все, що відбувається, не просто шоу. Це їхня перепустка у майбутнє. За 60 хвилин ми повернемося, аби оприлюднити результати вашого рішення. Ми оголосимо імена двох найкращих і відкриємо тижневе голосування за переможця. Дійте, висловлюйтесь, впливайте на розвиток X-Factor. А ще обов'язково повертайтеся, аби на власні очі побачити спеціальні виступи наших зігрукових гостей. Джеймс Артур, Джамала та Бонні Тайлер співатимуть тільки для вас. Не пропустіть фантастичних подій, вони відбуватимуться сьогодні. Зустрінемось за годину. Я чекаю на вас тут.